центру. Привіт, Фозі. Привіт, Фозі. Дуже радий тебе бачити. Сервета, Кендро, я чув, що ви випускаєте альбом. Клася. Весь Київ на ногах, де можна його скачати. Я вже не можу дочекатись цього, дійсно. Хлопці. Вчора. Окей, хай щастить. Скажи мені, будь ласка, скільки ти вже в хіп-хопі? Тобі відомо, що створило його чорножопі? Якщо так, то це вже великий плюс. Що говориш? Любиш джаз, фанк, блюз? О, брачу, тоді залазь до мене в тачку. Зараз цей трек, ну як? Ось бачиш, а ти казав, що немає нормального репу в Кам'янці-Подільському. Шукати треба, я заявляю офіційно, це лише початок, наш реп традиційний. Не для дівчаток, ми просто хочемо бачити в ньому щось прекрасне. Тому я ще раз заявляю, він не погасне. Вікен сучасним разом, згадай стару школу, коли ми слухали репак і пили пепсі-колу. Ти пам'ятаєш цей період 90-х, коли гламур тобі виставлявся на поспіх. Це основа. Неможливо, слова, які не були заюзані, не були вживані. Фальшивим не назваєш те, що зараз відбувається. Стрибаючи вищі голови, зазвичай лежається. Легко це читається, чуєте цей гомін? Все просто звичайне, перетвориться у попіл. Ось тобі стікер, наліпи його на постер. Вімкни старий касетник, слухай хіп-хоп 90-х. Наші тобі пості, заповни свою нішу. Всім тим лайном, як я слухав ти раніше. Весь пафос, гламур, нафіг палиться банальність. Якщо ти оригінал, лажу тобі вся реальність. Уся діяльність, глядемо, прості розмови. Вся Європа повертається фейсом до старої школи. Знову все повторюється, спочатку було слово. Згадайте, що було раніше, згадаю всі основи. Нашої культури, ми хочемо бачити в цьому словної фігури, які будуть робити усе можливе для вас, щоб ви слухаючи музику не помічали час. Основы.